є три команди, і з них, я думаю, що найлегший варіант у Дніпра. Найбільш симпатичний клуб наш навесні грає з Запорізьким Металургом. І незважаючи на те, що я сам з Запоріжжя, але нічого хорошого там пророкувати не можна, якщо навіть Чорноморець легко розкатав Запоріжжя, то проти Дніпра, ще на його полі, навіть все це, весь антураж, який є, тобто протистояння сусідніх міст, а воно навіть на побутовому рівні існує, така нелюбов взаємна, але це нічим не допоможе, звичайно ж, Запоріжжю. У Дніпра найлегший варіант. У Шахтаря матч в Полтаві. Ну, я не думаю, що буде надто складно, хоча Полтава інколи щось і демонструє. І команда, яка хоча б іноді привертає до себе увагу, але теж матч, в якому не очікує великих проблем. Для Динамо, якщо дивитися на розклад сил, вони будуть грати у Львові проти Карпат, теж все має скластися достатньо добре, спокійно. Окрім одного фактору, Львів традиційно домашня команда. Розрахунок на атмосферу, на те, що буде якийсь психоемоційний підйом, і це лише може допомогти Карпатам. Тому що, якщо дивитися на гру цієї команди, на гру підопічних Савідова в останньому турі, то шансів нуль. Ніяких, без варіантів. Єдине – це вдома, що стіни, вболівальники допоможуть, і інколи трапляються дива. Тобто ніхто, за великим рахунком, в цьому турі з наших лідерів очок втрачати не має. З інших матчів – Зоря-Чорноморець. Це те, що може бути цікаво. Чорноморець програв Ілічівцю, Ілічівець програв Зорі, і тепер вже не можна сказати, що величезна інтрига, але врешті-решт щось цікаве може в цьому поєдинку трапитися, і Зоря час від часу демонструє хороший футбол. Якщо Дніпро – це команда зараз номер один за рівнем гри, то Зоря, задайте, два рази чисто обіграла Дніпро.